Кросівки WMNS Nike Court Light 2 CLY. Верх кросівок для тенісу виконаний з натуральної шкіри зі вставками з текстильного матеріалу, що поліпшують повітрообмін. Класична шнурівка відмінно фіксує посадку. Посилення задника і носка продовжує термін служби взуття і захищає стопу від травмування. Проміжна підошва Файлен забезпечує відмінну амортизацію, підтримку та стабільність під час гри. Міцний гумовий GDR-протектор з модифікованим шаблоном забезпечує оптимальне щеплення з поверхнею корту. Рельєф підошви розроблений спеціально для ґрунтових кортів. Цих заподібний малюнок запобігає налипанням бруду на підошву.